У зв'язку з переміщенням південно-західного циклону по території Дніпропетровської області у найближчі дві доби очікуються складні погодні умови. Пройдуть опади у вигляді мокрого снігу та дощу. 18 січня місцями сильні опади, вітер. Можлива ожеледь, налипання мокрого снігу та ожеледиця. Температура повітря коливатиметься від мінусу вночі до плюсу вдень. У такій ситуації існує висока вірогідність утворення ожеледиці не тільки на дорогах, а й на тротуарах, сходах будівель. Согласно правил благоустройства, утвержденных в городе, каждый собственник земельного участка должен содержать не только свой земельный участок, а и границу, 15-метровую зону от границы своего земельного участка. Что мы фактически видим сегодня? Сегодня во время утреннего объезда, к сожалению, не все субъекты бизнеса отреагировали адекватно. Зараз міська комісія з благоустрою та управління розвитку підприємництва працюють над усуненням недоліків. Що стосується розчистки автодоріг, Олександр Катриченко зазначає, ресурсу у місті достатньо. Техніка заряджена, об'єми посипочного матеріалу повністю достатньо. Управителі також відпрацювали, хто більше, хто менше відпрацювали на протягом предыдущих вечора і сьогоднішнього дня. Тому я думаю, що ніяких надзвичайних ситуацій в місті, зв'язаних з осадками, першими для міста Кривого Рога осадками крупними, ніяких ми не бачимо і не побачимо. Тому всі розчути є, складності не буде ніяких. Сьогодні на черговому засіданні міського штабу проаналізована робота усіх служб під час перших опадів. Тут небольшой сніг, який пройшов вчора, він нормально пройшов, достатньо, відпрацювали практично всі служби без замечань. Техніка вся, в тому числі нова техніка, яка в минулому році була куплена, в місті відпрацювала. Достаточно на высоком уровне, никаких проблем с перевозкой или с транспортным передвижением не было. На засіданні штабу заступник міського голови поставив завдання під час негоди забезпечити перевезення пасажирів громадським транспортом. Завдання патрульної поліції – контролювати швидкісний режим на дорогах. А для усіх структурних підрозділів виконкому міськради – організувати розчищення снігу та мінімізувати наслідки ожеледиці. Городян просять не виходити на кригу для запобігання нещасних випадків. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб, Микита Бабенко. Цей день.